Друзі, привіт! Мене звати Віолетта Лійка, я сімейна лікарка і беру участь в освітньому проєкті фармацевтичної компанії «Дарниця. Дбаємо про ваші серця». Один з найпоширеніших міфів щодо захворювань серця та судин – це захворювання виключно літніх людей. Справді, ця недуга частіше діагностується в чоловіків та жінок, які старші за 65 років. Але 4-10% серцевих нападів трапляються у людей віком до 45 років. Атеросклероз та серцево-судинні захворювання мають і спадковий характер, та з часом викликають серцеві захворювання. Згідно з статистичними даними, вже в 30-35 років початкова стадія атеросклерозу діагностується приблизно у 70% чоловіків та 33% жінок, а після 55 років цифра досягає 95%. Звертайтеся до лікарів вчасно та не керуйтеся міфами, якщо йдеться про ваше здоров'я.